Понад 80 кілометрів в один бік з пересадками їздять люди з Авдіївки, аби звернутися до суду. В їхньому місті він не працює з 2014 року. За рішенням Вищого суду усі справи розглядає Селидівський міський суд. Наші журналісти побували в цих містах. Подробиці далі. Михайло порушив закон. Статтю, за якою його звинувачують, чоловік попросив не називати. Сам він з Авдіївки. До Селидівського міського суду його привезли поліцейські. Я вже сьогодні з 11 часов утра тут нахожусь. Нас привезли, ну, вони уїхали там по своїм ділам. Ну, всі сказали, що чекаємо, тебе приїдемо, потім заберемо. По времени. Ну, зараз вже от 4 часа без 20. Часов 6 вечора буду вдома. Як каже Михайло, його справу розглядають 4 місяці. Іноді йому доводиться їздити самотужки. До суду потрібно добиратися двома транспортами. З Авдіївки до Покровська прямує електричка, а звідти до Селидового курсують міжміські автобуси. Електричка перша в полдев'ятого, вірніше, втора відправляється з Авдіївки. Приходить вона сюди часов 10 в Покровськ. Ну і сюди десь часов 11 добираюсь. Виходить так. Ну, гривень 100 на проїзд треба. В Авдіївці, де проживає чоловік, суд не працює. Усі справи, як кримінальні, так і адміністративні, розглядають в Селидовому. З необхідних 11 суддів тут є 4. Брак кадрів суддя пояснює так. Тривалий час не проводилися конкурси Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, не формувався резерв. Ну, фактично, добір нових суддів не проводився. Щонеділі долає понад 90 кілометрів Олексій. Він юрист. Каже, справи його клієнтів через брак суддів розглядають із затримкою. Судді не встигають розглядати справи в розумні сроки. І тому затягується 4-5 місяців. Не з вини суду, а забагато справ для одного суду. Я, наприклад, як суддя відкладаю близько 2 місяців, оскільки дуже багато справ призначено. 2 дні тому я брав звіт про кількість розподілених справ. За оцей рік, з початку року, більше 1500 справ. В Авдіївці суд не працює з 2014 року. Сама будівля зачинена. Заступник керівника військово-цивільної адміністрації Роман Шахов розповів, з яких причин. Тому що у нас тут, я так розумію, стріляють, у нас ООС. І це небезпечно для їхнього життя і взагалі для їхнього функціонування. Юрист та місцевий житель Олексій Колесенко це за аргумент не вважає. Беручи до уваги той факт, що у нас працюють дитсадки, школи, у мене і син в місті Авдіївка, школу ходить, ну зараз канікули, то я вважаю, що апарат суду мав би працювати. Так само, як і лікарні, вчителі. 14 лютого 2017 року на сайті військово-цивільної адміністрації з'явилася петиція з проханням поновити роботу Авдіївського суду. Вона набрала необхідних 100 голосів. Після її розгляду відповідь була наступна. Прийнято рішення підтримати вищенаведену електронну петицію та повторно звернутися до Державної судової адміністрації України, Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ та Антитерористичного центру при Службі безпеки України щодо відновлення роботи Авдіївського міського суду та формування складу суддів. Відтоді минуло понад 2 роки. Авдіївський суд так і не запрацював. Ми неодноразово і самі звертались, і люди там щось намагались звертатись, і підіймали це питання на різних рівнях, але, на жаль, суда досі немає. У штаті Авдіївського суду перебувають 2 судді. Вони не здійснюють правосуддя через закінчення терміну їх призначення. А кваліфікаційне оцінювання вони не пройшли, повідомив член Вищої кваліфікаційної комісії Олександр Дроздов. Оскільки ці судді ще, як то кажуть, не звільнили посади, тому і конкурсу про заняття вакантних посад суддів в цьому суді нами не оголошували. Аліна Ященко, Анастасія Славкова, Андрій Резніков, Євген Єжов. Новини на Суспільному.